Дуже раді бачити вас. Цінимо, цінимо підтримку. And we appreciate your support. Вітаємо ті важливі рішення, які були прийняті. And we welcome those important decisions which were taken. Надзвичайно важлива дружня позиція Єврокомісії щодо посилення санкцій проти російської агресії. And there is a very important position of European Commission on extension of sanctions against Russian Federation. Сподіваюся, що кожна притомна людина в Європі розуміє, що українці борються не лише за свою незалежність, але і за мир в усій Європі і в світі. I think that every person within the European Union realizes that Ukraine fights not only for its own freedom, but for the freedom and the security of the whole Europe and of the whole world. Водночас, для того, щоб Україна здолала російську агресію, нам треба бути економічно сильними, в першу чергу. Для того, щоб бути економічно сильними, мають бути інвестиції, відповідна кредитна політика і, головне, продаж продукції, а не сировини. In order to fight Russian Federation, Ukraine should be economically powerful. And in order to be economically powerful, the Ukrainian infrastructure should be developed, and Ukraine should trade with the production, but not with the raw materials. Наша влада повідомляє, що Європейська комісія в обмін на кредити ставить вимоги відновлення вивезення з України необробленого лісу кругляку і металолому. Our authority says us that the European Commission as the precondition for allocation the investments, the funding demands that Ukraine restore its export of crude wood to the European Union. Я є автором цих законів про заборону вивезення необробленого лісу, про заборону про обмеження вивезення металолому. I am the author of those legislative acts which ban the exportation of the crude wood and of metal. Я зустрічався з європейськими інвесторами в нас в Україні, в Житомирі, на Рівненщині, на Львівщині, які з моменту дії мораторію на вивезення необробленого лісу вклали в Україну десятки мільйонів євро інвестицій. And I communicated with those investors within Ukraine. I communicated with them across all the territory in Житомир region, in Рівне, Львів, and those investors invested tens millions of euro after that ban for exportation of crude wood and metal. Тому ми закликаємо, звертаємось до наших європейських друзів і партнерів приходити в Україну з інвестиціями, створювати тут робочі місця і вивозити чудову продукцію, виготовлену в Україні, на європейські ринки, а не сировину. So we call for our European partners to come to Ukraine with investments to create working places there and to export good products which are made by Ukrainians to the EU. Хочу запевнити вас, пане Єврокомісар, що ми докладемо всіх зусиль і не дамо скасувати мораторії і дозволити вивезення з України сировини. Я просто хочу, щоб наші європейські партнери і колеги реально дивились на ситуацію в Україні. And I would like to assure you, Mr. Eurocommissioner, that we will do our best and all we can in order not to give to eliminate that ban for exportation of the raw materials. I'm saying that in order our European colleagues know the real situation in Ukraine. Ми за рівні партнерські стосунки з Європейським Союзом, які для нас надзвичайно важливі. І ще раз щиро дякую за ту підтримку, яку ви надаєте нашій країні.